Вітаю вас на каналі Світ Казок. Фелікс Зальтен Бембі. Частина 4. Всі мешканці лісу зібралися на невеличкій галявині, оточеній густим чагарником. Послухати розповідь Гобо. Був тут і Заєць. Страшенно здивований, він нашорошував вуха, пильно дослухався, мляво опускав їх і зразу ж нашорошував знову. Сорока примостилась на найнижчій гілці молодого бука і спантеличено дивилася на губо. Навпроти, на ясені, неспокійно крутилася сойка і час від часу вражено скрикувала. Прийшли кілька знайомих фазанів з дружинами і дітьми. З дива вони витягли шиї і мовчки озирались на всі боки. Прискакала сюди й білка. Вкрай збуджена, вона то кидалася по стовбуру до землі, то видряпувалася знов на верхівку, то сідала, спершися на свій пухнастий хвіст і виставивши білі груди. Їй весь час хотілося перебити Гобо, втрутитися в розмову, проте всі присутні, щоразу суворо зацитькували її. Гобор розповідав, як він безпорадно лежав у снігу й чекав смерті. Знайшли мене собаки, сказав він. Собаки це жахливі звірі, найжахливіші в світі, з кривавими пащами, люті, безжалісні. Він гордовито окинув усіх поглядом і повів далі. Ну, відтоді я з ними грався, як рівний з рівними. Тепер ми з ними стали великими приятелями, і мені їх нічого боятись. Та все ж, коли вони починають гавкати, у мене аж у голові паморочиться, а серце аж заходиться від страху. У них не завжди на думці лихе, коли вони гавкають, адже ми приятелі. Але їхній голос має якусь жахливу владу, він замовк: Ну, а далі наполягала Фаліна. Гобо глянув на неї. Тоді собаки були б роздерли мене, але тут з'явився він. Гобо зробив паузу, всі затамували подих. Так, сказав Гобо, з'явився він. Він гримнув на собак, і ті відразу принишкли. Він крикнув ще раз, собаки покірно лягли йому до ніг. Тоді він підняв мене. Я закричав. Але він погладив мене, пригорнув до себе і обережно поніс. А що таке поніс? запитала Фаліна. Гобо поважно й докладно почав пояснювати їй. Та це зовсім просто, перебив його Бембі. Ти ж бачила, як білка стрибає з горіхом? Тут Білка нарешті вирішила, що можна втрутитися в розмову. Мій двоюрідний брат швидко почала вона. Проте всі відразу ж закричали Тихо, тихо, нехай Гобо розповідає далі. Білці довелося замовкнути. Вона розпачливо притиснула до білих грудей передні лапки і повернулась до сороки, щоб хоч їй розповісти про свого родича. Та ось мій двоюрідний брат, але сорока просто показала їй спину, а Гобо все розповідав про всілякі дива. На дворі холодно, завиває буря, а всередині тихо й тепло, як у літку. Ха. пронизливо скрикнула Сойка. На дворі дощ лє, як з відра, а всередині не впаде жодної краплини, і ти сухенький. Фазани витягли шиї, захитали головами. На дворі скрізь лежав глибокий сніг, а всередині було тепло, навіть жарко. Він годував мене сіном, каштанами, картоплею, ріпою, всім, чого я тільки забажав. Сіном? здивовано й недовірливо спитали всі гуртом. Свіжим, солодким сіном, спокійно повторив Гобо і окинув усіх переможним поглядом. На хвилинку запала тиша, і відразу ж почувся голос білки. Мій двоюрідний брат? Та мовчиш ти. накинулись усі на неї. Звідки ж він брав узимку сіно та іншу їжу? нетерпляче спитала Фаліна. Він його вирощує, відповів Гобо. Він може виростити все, що захоче, і має все, що захоче. І тобі, гобо, не страшно було там, у нього? не вгамовувалася Фаліна. Гобо поблажливо посміхнувся. Ні, люба Фаліно, ані трішечки, адже я знав, він нічого лихого мені не зробить. Чого ж би я боявся? Ви всі вважаєте, що він лихий. Він зовсім не лихий з тими, кого він любить, хто йому служить. Він добрий, напрочуд добрий. Ніхто в цьому світі не може бути добрішим за нього. Гобо все ще вихваляв свого нового приятеля, як раптом з чагарника нечутно вийшов старий ватажок. Гобо не помітив його, і вів далі, проте всі інші побачили старого і завмерли в глибокій пошані. А той стояв непорушно і уважно дивився на Гобо своїми суворими, великими очима. Не тільки він, а й уся його родина любила мене, розповідав Гобо. Вони гладили мене, давали мені їсти, гралися зі мною. Враз Гобо замовк, нарешті помітивши старого, стало зовсім тихо. І старий спокійним, владним голосом запитав Гобо, Що то за знак у тебе на шиї? Аж тепер усі помітили на шиї в гобо темну смугу прим'ятого і витертого волосся. Гобо збентежено відповів Це. Це слід від банта, який я носив, це його бант. і то велика честь носити його бант!» Усі мовчали. Старий довго дивився на гобо, ніби пронизуючи його наскрізь своїм сумним поглядом. Нещасний, тихо сказав він, повернувся і зник. Усі були приголомшені, ніхто не зважувався й слова мовити. Скориставшись цим, білка знову заторохтіла. Справді, мій двоюрідний брат теж побував у нього. Він зловив його і замкнув, надовго замкнув, але якось мій двоюрідний брат. Проте ніхто не слухав її. Всі розійшлися. Якось до них завітала Марена. Тієї зими, коли зник Гобо, вона була вже майже доросла, але відтоді її рідко хто бачив вона трималась осторонь від усіх і ходила завжди глухими стежками. Марена залишилась такою самою худенькою, як і раніше, і тому здавалася зовсім молодою. Проте вона була поважніша, тихіша і лагідніша за всіх своїх ровесниць, дізнавшись від білки, сойки, сороки, дрозда й фазана, що в ліс повернувся гобо, який зазнав таких дивних пригод, і вона прийшла послухати його. Мати Гобо була горда і щаслива, що Марена відвідала їх. Взагалі вона стала дуже гордою у своєму щасті. Мати пишалася тим, що весь ліс говорив про її сина. Її тішила слава Гобо, і вона вимагала, щоб кожен визнавав його найрозумнішим, найздібнішим і найкращим. Що скажеш, Марено? мовила вона. Що скажеш ти про гобо? І, не чекаючи відповіді, повела далі. Пам'ятаєш, тітка нет ламала гобо за ніщо через те, що він трохи тремтів на холоді. Пам'ятаєш, вона пророкувала, буцімто то я не матиму від нього втіхи? Ну, вам таки було з Гобо чимало клопоту, відповіла Марена. Та це вже все минулось. вигукнула мати, здивована тим. Що хтось ще може згадувати такі речі. Ох, мені так шкода бідолашну нетлу, так шкода, що вона померла і не може побачити, що вийшло з мого гобо. Так, бідолашна тітка нетла, тихо сказала Марена. Шкода, що її немає серед нас. Гобо любив слухати, як мати хвалила його. Він купався в тих похвалах, як у теплому сонячному промінні. Навіть старий ватажок приходив поглянути на Гобо, урочисто прошепотіла мати таємничим виглядом, адже він ніколи не з'являється серед нас, а заради Гобо прийшов. Чому він назвав мене нещасним? невдоволено сказав Гобо, хотів би я знати, що він мав на думці. Облиш, мовила мати, він старий і трохи дивакуватий». Проте Гобо не міг заспокоїтись. У мене все не сходить з думки це слово. Нещасний. Я зовсім не нещасний. Я дуже щасливий. Я побачив і пережив більше за вас усіх. Я краще знаю світ і життя, ніж будь-хто з лісових мешканців. Як ти гадаєш, Марено? Так, сказала вона, цього, звичайно, ніхто не може заперечити. Відтепер Марена й Гобо стали завжди ходити разом. Бембі шукав старого ватажка. І вночі, і на світанку, і коли сходило сонце, блукав неходженими лісовими стежками сам без Фаліни. Інколи його ще тягло до Фаліни, і тоді він охоче блукав з нею, як і колись, слухав її балаканину, пасся з нею на лузі чи на узліссі, але тепер це вже його так не захоплювало. Раніше Бембі, коли був з Фаліною дуже рідко й тільки мимохіть. Думав про зустріч із старим ватажком. Тепер він розшукував старого, хотів будь-що побачити його і майже не згадував про Фаліну. Слово, яке старий сказав Гобо, все ще дзвеніло у вухах Бембі, це слово запало йому в саме серце. Адже Гобо вже спочатку якось прикро вразив його, щось мучило його в Гобо. Бембі не знати, чому. Було соромно і страшно за Гобо. Коли Бембі тепер траплялося бувати з Гобо, з довірливим і самовпевненим, наївним і пихатим Гобо, йому завжди спадало на думку слово нещасний. Він не міг забути цього слова. Якось темної ночі Бембі зустрів свого давнього приятеля, Сича, удавши, як завжди, на догоду йому буцімто страшенно наляканий. Бембі раптом вирішив, що сич може стати йому в пригоді, і він спитав ви часом не знаєте, де зараз старий ватажок? Сич затуркотів, що навіть у голові не покладає, проте Бембі помітив, що той говорить нещиро. Ні, сказав він, я вам не вірю. Ви такий розумний, ви знаєте все, що відбувається в лісі. Не може бути, щоб ви не знали, де зараз старий ватажок. Сич, що спершу був настовбурчився, почувши таке притиспір'я спір'я до тіла, і став зовсім маленький. Звичайно, я знаю, тихо затуркотів він, але не можу сказати ніяк не можу. Бембі почав просити його Я вас не зраджу, адже я так поважаю вас. Сич знов обернувся на гарну пухнасту сірокоричневу кульку. Завів свої розумні великі очі під лоба, як завжди, коли був у доброму гуморі, і спитав: Так, так, отже, ви справді мене поважаєте? Ну, а за що? За вашу мудрість, не вагаючись, щиро відповів Бембі, за те, що ви такі веселі, привітні, і ще за те, що ви такий майстер усіх лякати. А лякаєте ви дотепно, надзвичайно дотепно. Якби я так умів, це б мені стало у великій пригоді. Сич глибоко втопив дзьоб у пір'я. Він був щасливий. Ну, сказав він, я знаю, що старий ватажок любить вас. Ви так гадаєте? скрикнув Бембі, і серце його радісно закалатало. Так, я певен, відповів Сич. Старий ватажок любить вас. І тому я гадаю, що можу сказати вам, де він зараз перебуває. Сич знов щільно притис пір'я до тіла і став зовсім маленький. Чи ви знаєте глибокий рів, що поріс вербами? Так, кивнув Бембі. А молодий дубняк по той бік рову? Ні, признався Бембі. Я ще ніколи не був по той бік рову». Ну, то слухайте уважно, прошепотів Сич. По той бік рову є дубняк. Вам треба поминути його. Потім піде чагарник, багато кущів, ліщина, срібляста тополя, глід і вовчі ягоди. А посередині лежить старий зламаний бук. Там і шукайте його. Під стовбуром. Але не зрадьте мене. Під стовбуром? Так. засміявся Сич. Там у кущах є яма, а стовбур лежить якраз поперек неї. Ото в ній ви й знайдете старого ватажка. Дякую, щиро сказав Бембі. Не знаю, знайду я старого чи ні, але тисячу разів дякую. І швидко побіг геть. Сич нечутно летів слідом, потім раптом пронизливо закричав над самим вухом у нього Уік, Уік!». Бембі здригнувся. Ви злякались? спитав Сич. Так, пролепетав Бембі, і цього разу то була правда. Сич задоволено протуркотів. Я тільки хотів ще раз вам нагадати: не зраджуйте мене. Та де там, звичайно, я вас не зраджу, запевнив його Бембі і помчав далі. Коли він підбіг дорогу перед ним, як із під землі, виріс старий ватажок, Бембі здригнувся від несподіванки. Мене вже там немає, де ти хочеш шукати, мовив старий. Чого тобі треба? Нічого, збентежено пробурмотів Бембі, нічого особливого. По хвилі старий ватажок сказав уже лагідніше, але ж ти шукаєш мене вже не перший день. Бембі мовчав. Учора ти двічі пробіг просто повз мене, вів далі старий, і сьогодні вранці теж. Чому? зважився нарешті Бембі, чому ви сказали так про гобо? А ти гадаєш, що то була неправда? Ні. Палко вигукнув Бембі, я відчуваю, що це правда. Старий ледь помітно кивнув головою, і в очах його світилась така приязнь, як ніколи, і Бембі спитав, дивлячись у ці очі, але чому? Я ніяк не можу цього збагнути. Досить і того, що ти відчуваєш це. Зрозумієш усе згодом, прощай. Скоро всі звернули увагу на дивну, легковажну поведінку Гобо. Вночі, коли інші гуляли, Гобо спав. Удень же, коли всі шукали сховку, щоб поспати, Гобо весело шастав лісом, не вагаючись, виходив, коли хотів з гущавини і спокійно гуляв на лузі після сходу сонця. Бембі нарешті не витримав і спитав Ти що ж зовсім не думаєш про небезпеку? Ні. Відповів Гобо, для мене не існує жодної небезпеки. Ти забуваєш, любий мій Бембі, втрутилася тітка Ена, згорда глянувши на нього. Ти забуваєш, що він приятелює з Гобо, тому Гобо може дозволити собі більше, ніж ти чи будь-хто інший. І Бембі промовчав. Якось Гобо сказав йому. Ти знаєш, Іноді мене дивує, що тут, у лісі, я їм коли хочу, і де хочу. Чому це тебе дивує? Адже ми всі так робимо, не зрозумів Бембі. То ж ви, а то я, бундючно сказав Гобо. Я звик, щоб мені приносили їжу і кликали мене їсти. Бембі співчутливо подивився на Гобо, потім глянув на тітку Ену, Фаліну й Марену. Проте вони всміхалися, захоплені відповіддю Гобо. Я гадаю, мовила Фаліна, що тобі Гобо, важко буде звикнути до зими. В нас тут узимку немає ні сіна, ні ріпи, ані картоплі. Це правда, замислено відповів Гобо. Я про це якось не думав, не уявляю собі, що тоді буде, просто жах. Бембі спокійно сказав Нічого жахливого в цьому немає. Звичайно, буде важко. Ну. – хвалькувато мовив Гобо, «І якщо мені буде дуже тяжко, я просто знов піду до нього. Чому я повинен голодувати? Я до такого не звик. Бембі мовчки повернувся і пішов геть. Коли Гобо залишився наодинці з мареною, він заговорив про Бембі. Він не розуміє мене, сказав Гобо. Думає, що я все ще дурненький малий Гобо, який був колись. Він досі ніяк не змириться з тим. Що я став не такий, як усі, далась йому взнаки ця небезпека. Бембі, звичайно, бажає мені добра, але зовсім не розуміє, що небезпека існує для нього і таких, як він, а не для мене. Марена завжди погоджувалася з ним. Вони любили одне одного і були дуже щасливі. Ніхто так не розуміє мене, як ти, казав їй Гобо. Звичайно, скаржитися гріх мене скрізь шанують, але ти розумієш мене найкраще. А решта, хоч скільки я розповідаю їм, який він добрий, а вони слухають, і, хоч, може, не думають, що я брешу, проте все таки вважають його страшним. А я завжди вірила в нього, мрійливо сказала Марена так, байдуже мовив Гобо. Хіба ти не пам'ятаєш, що я говорила того дня, коли ти залишився лежати на снігу? Я сказала, що настане час, і він прийде до нас у ліс, буде гратися з нами. Ні, сказав Гобо, цього я не пам'ятаю. Минуло кілька тижнів. Якось на світанку Бембі з Фаліною і Гобо з Мареною зустрілися в рідному чагарнику неподалік від Лугу. Бембі з фаліною щойно повернулися з прогулянки. Поминувши старого дуба, вони стали шукати собі місця для відпочинку, і тут зустріли Гобо і Марену. Гобо саме хотів іти на луг. Будь краще з нами, сказав Бембі. Ось ось йде сонце. Зараз ніхто не виходить із свого сховку. Дурниці, посміхнувся Гобо. Хай не виходять, а я піду. І він рушив з чагарника. Марена подалася за ним. Бембі з фаліною залишилися. Ходімо, сердито сказав Бембі, хай робить, що знає. Вони хотіли вже йти далі. Та раптом з того боку лугу долинув різкий, застережливий крик сойки. Бембі враз повернувся і кинувся слідом за Гобо. Він наздогнав його і марену майже біля дуба. Чуєш? гукнув він. Що? здивовано запитав Гобо. Сойка знову різко закричала вже з іншого боку. Невже ти не чуєш? сказав Бембі. Ні, спокійно відповів Гобо. Це небезпека, пояснив Бембі. Та ось голосно заскрикотала сорока. За нею друга, потім третя. Ще раз закричала Сойка, а високо в повітрі закаркали гави. Тепер уже й Фаліна почала просити брата не виходь, Гобо, там небезпечно. Та Гобо тільки поблажливо посміхався Небезпечно, небезпечно, яке мені діло до тієї небезпеки. І враз Бембі запропонував Принаймні, хай тоді спершу вийде Марена, щоб ми хоч знали. Не встиг Бембі доказати, як Марена вже вискочила з гущавини і кинулася вперед. Всі троє стояли й дивилися їй услід. Бембі й Фаліна, втамувавши подих, гобо всім своїм виглядом показуючи, що вважає їхнє бажання безглуздим, але терпляче задовольняє його. Вони бачили, як Марена повільно, боязкою ходою, швидко підвівши голову, оглядаючись на всі боки і обнюхуючи повітря, підходила до лугу. Раптом вона обернулась високо підстрибнула і, як вітер, помчала назад у гущавину. Він, він там, шепотіла вона, тремтячи і задихаючись від жаху. Я Я бачила його. Він стоїть там, біля вільхи. Тікаймо. крикнув Бембі. Мерщій тікаймо. Тікаймо, гобо. почала благати Фаліна. Марена лайчутно чутно прошепотіла Прошу тебе, гобо, тікаймо. Прошу тебе, але Гобо не зважав. Тікайте, якщо вам так дуже хочеться, сказав він. Хто вас тримає, а я піду й привітаю його. Спинити Гобо було неможливо. Бембі, Фаліна та Марена залишилися в чагарнику і з жахом дивились, як Гобо підходив до лугу. Вони не могли зрушити з місця, вражені самовпевненістю Гобо. І охоплені страхом за нього. Гобо спокійно стояв на лузі і поглядом шукав вільху. Ось він радісно підвів голову, певно, побачив його. Саме тієї миті вдарив грім. Гобо, ніби підкинуло вгору. Він рвучко обернувся і непевними стрибками кинувся назад у ліс. Коли Гобо досяг чагарника, Бембі, Фаліна й Марена. Ще стояли непорушно, скуті страхом. Гобо, важко дихаючи, поминув їх і не тямлячи себе помчав далі. Тоді вони повернулись, наздогнали Гобо і, взявши його в коло, побігли всі разом у глиб лісу. Та за хвилину Гобо впав. Всі миттю зупинилися. Марена біля Гобо, Бембі з фаліною трохи віддалік, готові щомиті кинутися навтіки. Гобо лежав з розвернутим боком, стікаючи кров'ю. Він кволо підвів голову. Марено! На силу вимовив бідолаха. Марено, він не впізнав мене. І замок. У кущах на узліссі щось грізно зашуміло. Марена нахилилася до гобо. Він іде, він іде, Гобо, вставай, ти повинен устати. Гобо ще раз спробував підвести голову, але тільки сіпнув ногами і затих. Стріском і шелестом розсунулися кущі, і вийшов він. Марена побачила його зовсім близько. Вона тихо відступила назад і кинулася в густий чагарник, доганяючи бембі й фаліну. Біжачи, вона ще раз обернулася. І побачила, як він нахилився над конаючим і схопив його. Потім почувся скорботний передсмертний крик Гобо. Бембі був сам. Він ішов до річки, що тихо бігла поміж очеретом і старими вербами. Відколи Бембі вибрав самітнє життя, він дедалі частіше приходив сюди тут було мало стежок, і він майже ніколи не зустрічав нікого зі своїх. Бембі дуже змінився останнім часом, став суворішим і похмурішим. Він і сам не розумів, що з ним діється, та, власне, і не думав про це. Лише інколи його полонили якісь плутані думки, і тоді йому здавалося, що життя стало тяжчим і безрадіснішим. Бембі подобалося стояти на березі і дивитись на спокійний плин води між тихих берегів. Холодний подих хвиль приносив свіжі, гіркуваті запахи, що будили в душі безтурботність і довіру до всього. Бембі стояв і дивився на качок, які плавали купками поміж очеретом. Вони без угаву розмовляли одна з одною завжди привітно, розумно і поважно. Біля кількох качок плавали зграйки дітей, і вони їх невтомно чогось навчали. Іноді котрась із матерів подавала сигнал тривоги. Каченята миттю кидалися в розтіч, дуже швидко і зовсім нечутно. Бембі траплялося бачити, як малята, що не вміли ще літати, тікали в густий очерет, посувались вони дуже обережно, не зачіпаючи жодної очеретинки. Щоб та не захиталась і не зрадила їх. Бембі дивився, як в очереті то тут, то там повільно снували темні маленькі цятки, та раптом лунав короткий поклик матері, і каченята вихором мчали назад. За мить увесь табунець уже знов був у купі і обережно плив по чистій воді. Бембі не міг надивуватися спритності качок. Усе це скидалося на фокус. Якось після одного з таких сполохів Бембі спитав качку матір: А що ж скоїлося? Я уважно стежив та нічого не помітив. А нічого й не скоїлось, відповіла качка. Іншим разом сигнал тривоги подало одне з каченят. Воно крикнуло, миттю повернулось і, швидко пропливши поміж очеретом до того місця, де стояв Бембі, Вийшло на берег. Бембі запитав його, що сталося? Я нічого не помітив. А нічого й не сталося, відповіло каченя. Воно навдивовижу вміло обтрусило хвіст, дбайливо склало над ним кінчики крил і знову подалось у воду. А все ж таки Бембі довіряв качкам. Він розумів, що вони чуткіші за нього, що в них кращий слух. І гостріший зір. Коли Бембі стояв біля качок, він відпочивав від свого постійного напруження. Бембі охоче розмовляв з качками. Вони не вверзли всіляких дурниць, як інші його знайомі, вони розповідали про широкий простір, вітер і далекі поля, на яких ростуть смачні наїдки. Інколи Бембі бачив, як понад самісіньким берегом, наче барвиста блискавиця, Пролітала якась дрібненька істота. Це був водомороз. Шарі. тихо скрикував він, маленька крилата цяточка. Він виблискував синім і зеленим, мерехтів червоним і то спалахував, то зникав. Захоплений дивним незнайомцем, Бембі гукнув його, щоб поглянути на нього зблизька. Шкода. кинула з густого очерету очеретянка. Він однаково не відповість. Де ви? спитав Бембі, пильно вдивляючись в очерет. Я тут, весело засміялась очеретянка вже з іншого краю. Цей похмурий тип, якого ви щойно гукали, ні з ким не розмовляє, краще й не пробуйте заговорити з ним, нічого не вийде. Він такий гарний, сказав Бембі, але дуже неприємний, відповіла очеретянка зовсім з іншого місця. Чому ви так гадаєте? поцікавився Бембі. Очеретянка відповіла вже з третього кутка, і його ніхто й ніщо не цікавить, хай хоч що трапиться йому байдуже. Він ніколи не вітається і не відповідає на привітання, він ніколи не дасть знаку, що наближається небезпека, він ще ні з ким не перекинувся жодним словом. Нещасний, сказав Бембі. Очеретянка зараз же з'явилася перед ним. А на що тут дивитись, просто сказала вона. Невеличка, але граційна, у скромному, блискучому від води вбранні, неспокійна, рухлива й весела, очеретянка на якусь хвилю показалась бембі, і вмить її знов не стало. Не розумію, як можна так довго залишатись на одному місці. І вже з іншої купки очерету додала Це нудно і небезпечно. Ще кілька разів то звідси, то звідти чувся її голос. Треба рухатись, весело вигукувала вона. Як хочеш вижити і бути ситим, треба рухатися. Шелест трави змусив бембі насторожитись. Він озирнувся. На схилі майнуло щось червоне і зникло в очереті, і відразу ніс ударив гарячий гострий дух. Це до річки підкрадався лис. Бембі хотів гукнути, тупнути ногою, та не встиг. Зашелестів очерет, щось шубовснуло у воду, і за мить жалібно закричала качка. Бембі побачив її біле тіло у лиса в зубах і почув лопотіння крил. То качка била лиса по щоках, потім запала тиша. Та ось лис вийшов на берег. У пащі він тримав качку. Голова її безсило звисла, крила ще злегка тріпотіли, проте це аніскільки не турбувало лиса. Він скоса насмішкувато поглянув на Бембі і повільно пішов у гущавину. Бембі стояв непорушно. У повітря з лопотінням знялися кілька старих качок і полетіли геть від річки. Очеретянка без угаву посилала сигнали про небезпеку. В чагарнику схвильовано щебетали синиці, в очереті снували каченята і жалібно кликали матір. Понад берегом пролетів водомороз. Скажіть, будь ласка, скажіть, закричали каченята. Ви не бачили нашої мами. Шрі! заскрипів водомороз, яке мені діло до вашої матері. І, блиснувши своїм барвистим убранням, зник. Бембі повернувся і пішов від річки. Він поминув лужок, що густо поріс рутою, буковий гайок, ліщинові зарості, і нарешті досяг великого рову. Тут він довго блукав, сподіваючись зустріти старого ватажка. Відколи загинув Гобо, Бембі ні разу не бачив його. Та ось Бембі здаля помітив старого і кинувся йому назустріч. Якийсь час вони мовчки йшли поряд. Нарешті старий спитав Ну, часто згадують про нього. Бембі зрозумів, що той має на увазі гобо, і відповів не знаю, я тепер майже завжди ходжу сам. І нерішуче додав, Але я часто думаю про нього. Отже ти тепер сам? мовив старий. Так, сказав Бембі. І очікувально глянув на старого. Але той мовчав. Вони рушили далі. Раптом старий зупинився. Ти нічого не чуєш? Бембі прислухався Ні, він нічого не чув. Ходімо. гукнув старий ватажок і швидко пішов уперед. Бембі рушив слідом за ним. Старий знов зупинився. Ти досі нічого не чуєш? Цього разу Бембі почув якесь дивне шародіння. Скидалося на те, що поблизу хтось то нагинав донизу, то відпускав гілку. При цьому щось глухо билося об землю. Бембі хотів був уже тікати. Ходімо, наказав старий і кинувся бігти в тому напрямку, звідки долинало шародіння. Поспішаючи за ним, Бембі наважився спитати А там немає небезпеки? Є похмуро відповів старий, ще й велика. Незабаром вони побачили кущ, гілля на якому гойдалось то вгору, то вниз, ніби його хтось гнув і трусив. Підійшовши ближче, вони помітили, що саме там крізь чагарник веде стежка. Під кущем лежав заєць він то кидався, то затихав, то раптом знову починав сіпатись. І від кожного його руху на ліщині розгойдувалось гілля. Бембі помітив темну волосину, схожу на вусик у рослини, туго натягнута волосина вела від гілки вниз до зайця і обмотувала його шию. Мабуть, заєць почув, що хтось іде. Він, як навіжений, підскочив догори, впав на землю, знов підскочив, пориваючись, утекти. Але відразу ж безпорадно сіпаючись, покотився у траву. Заспокойся, сказав йому старий ватажок співчутливим, лагідним голосом, що зворушив бембі до глибини душі. Заспокойся, це я. Тільки не ворушись лежи якнайтихіше. Заєць послухався. Він завмер на місці і лише тихо хрипів. Старий ватажок узяв губами гілку. Спритно нагнув донизу, наступив на кінець і одним ударом рогів переломив її надвоє. Потім нахилився над зайцем. Лежи тихо, навіть якщо тобі буде боляче, сказав він. Повернувши голову на бік, він сильно притис один з відростків корони до потилиці зайця, просунув його за вухом глибоко в хутро і почав намацувати петлю. Заяць сіпнувся. Старий миттю відпустив його. Спокійно, наказав він, ідеться про твоє життя. І знову взявся до роботи. Заєць лежав тихо і тільки хрипів. Поряд, невимовно здивований, мовчки стояв бембі. Старий глибоко вдавив рога в заяче хутро і намацав петлю. Він став навколішки і, немов свердляче, почав обертати голову. Просовуючи ріг все глибше під петлю, аж поки та нарешті не подалася. Заєць жадібно хапнув повітря, і відразу ж біль і жах вирвались із його грудей голосним зойком. Е, старий знов припинив роботу. Ну, мовчи. Лагідно, з докором сказав він, мовчи ж. Його рог упирався в зайцеве плече. Ріг стримів між його вухами, і здавалось, що він наскрізь проколов зайця. Не будь таким дурним і кинь плакати, зовсім несуворо бурчав старий ватажок. Ти що, хочеш лиса сюди приманити? Так, ж то, лежи спокійно. І він працював далі, поволі, обережно, зосереджено. Раптом петля свиснула і розпустилася. Заяць випорснув з неї, в першу мить навіть не зрозумівши, що опинився на волі. Він ступив крок і приголомшено присів, потім стрибнув раз, у друге, в третє. спочатку повільно, боязко, а далі пруткіше й пруткіше, і, раптом, ошаленівши від радості, що духу помчав геть. Бембі дивився вслід зайцеві, навіть не подякував, здивовано вигукнув він, ще не опам'ятався. Сказав старий. Петля лежала на землі. Бембі злегка штовхнув її ногою. Вона задзвеніла. Бембі злякався. Цей звук відрізнявся від тих, які Бембі звик чути в лісі. Він? тихо спитав Бембі. Старий ватажок кивнув. Не поспішаючи, вони рушили далі в ліс. Запам'ятай це, коли йдеш стежкою, завжди перевіряй гілки. Виставляй наперед корону і води нею вгору і вниз, і якщо почуєш отакий звук, негайно вертайся назад. Тієї ж пори, коли ти не носиш корони, будь ще обережнішим, я тоді взагалі не ходжу стежками. Бембі напружено про щось міркував. Отже зараз його тут нема, глибоко здивований, прошепотів він. Ні, зараз його в лісі немає, підтвердив старий. І все ж таки він є, похитав головою Бембі. Як це казав ваш Гобо?» – глузливо мовив старий. Хіба не проголошував він його всемогутнім і Всемилостовим? А хіба він не всемогутній? прошепотів Бембі. Так само, як і всемилостовий, гнівно сказав старий. Але ж до губо він поставився добре, нерішуче промовив Бембі. Старий зупинився. Ти так гадаєш, Бембі? сумно спитав він. Уперше він назвав Бембі на ім'я. Не знаю, з болем вигукнув Бембі. Я нічого не знаю. Старий повільно сказав Учися жити і будь обережний. Того ранку з Бембі сталося нещастя. Блідий світанок заповзав у ліс, з лугів устав молочно білий туман. Навколо панувала та надзвичайна тиша, яка завжди передує народженню нового літнього дня. Ще не прокинулись ні гави, ні сороки, спала й сойка. Вночі Бембі зустрів фаліну. Вона дивилась на нього боязко й сумно. Я така самотня, тихо сказала вона. Я теж самотній. Нерішуче відповів Бембі, А чому ти більше не буваєш зі мною? покірно запитала Фаліна. Бембі ніби щось укололо в серце, весела, зухвала Фаліна стала такою сумною і пригніченою. Однак він сказав: Я мушу бути сам. І хоч він хотів вимовити ці слова обережно, щоб не вразити Фаліну, вони прозвучали суворо. Фаліна глянула на нього і тихо запитала. Ти більше не любиш мене? Не знаю, так само тихо відповів Бембі. Фаліна мовчки пішла геть, лишивши Бембі самого. Тепер він стояв під великим дубом край лугу і, сторожко озираючись навкруги, пив ранковий вітерець, чистий, світлий вітерець, який пахнув землею, росою, травою і мокрим деревом. Бембі на повні груди вдихав повітря, йому раптом стало так легко на серці, як давно вже не було. Він весело йшов на луг, засланий білим туманом, і враз ударив грім. Від страшного поштовху Бембі похитнувся. стямавшись від страху, він стрибнув назад у гущавину і кинувся тікати. Бембі не розумів, що трапилось. Не міг зібрати докупи думки, а тільки біг і біг. Жах стискав йому серце, перехоплював подих. Зненацька його різонув гострий, нестерпний біль, і щось гаряче, пекуче, тонкою цівкою побігло по лівому стегні. Бембі мимоволі стишив ходу. Ноги в нього обважніли. Спина ніби надломилась, і він зсунувся на землю. Як хороше отак лежати і ні про що не думати. Вставай, Бембі, вставай! Він підвів голову, біля нього стояв старий ватажок і злегка штовхав у плече. Бембі хотів сказати, я не можу, проте старий повторив: Уставай, уставай! І в голосі його було стільки наполегливості і водночас ласки, що Бембі змовчав. Навіть біль на якусь мить ніби затих. Уставай, треба тікати звідси, дитино моя. квапливо сказав старий, тепер у голосі його бринів страх. Дитино моя! Ці слова, наче мимоволі, вихопились у старого ватажка, але Бембі схопився на ноги. Отак. Сказав старий, важко дихаючи, а тепер іди за мною не відступай ні на крок. Він поспіхом пішов попереду. Бембі рушив слідом за ним, хоч йому страшенно хотілося впасти на землю, заплющити очі і не ворушитись. Старий ватажок, ніби здогадуючись, що діється з Бембі, все умовляв його. Зараз ти мусиш витримати будь який біль. Ти не повинен думати про відпочинок. Бо навіть це додає тобі втоми. Думай тільки про порятунок. Розумієш, Бембі, про порятунок, бо загинеш. Думай про те, що він женеться за тобою. Розумієш, Бембі, женеться і вб'є тебе без жалю. Ну, за мною. Так, молодець Бембі, вперед, тільки вперед. Бембі вже не міг ні про що думати. Кожен крок завдавав йому невимовного болю, він уже ледве дихав, у голові паморочилось, у стегні пекло. Старий ватажок виписував велике коло. Це тривало страшенно довго. Крізь завісу болю і кволості Бембі з подивом помітив, що вони знов опинилися біля Великого Дуба. Ватажок спинився і старанно обнюхав землю. Є, прошепотів він. Десь тут він і його собака вперед, швидше вперед. Вони побігли. Раптом старий ватажок знов зупинився. Бачиш? вигукнув він, ось на цьому місці ти лежав. Бембі побачив витолочену траву і велику калюжу крові, що повільно входила в землю. Старий принюхався. Вони вже були тут. Він і собака вперед, і старий повільно рушив далі, знову і знову нюхаючи землю і повітря. Бембі побачив на листочках кущів і на траві червоні краплини крові. Ми вже проходили тут, хотів він сказати, але не зміг. Ну, ось, мовив старий ватажок майже радісно. Тепер ми зайшли йому у спину. Ще якийсь час старий ватажок ішов тим самим слідом. Потім несподівано зробив гак і рушив знову по колу. Слідом за ним, похитуючись, ішов Бембі. Ще раз, тепер уже з протилежного боку, вийшли вони до дуба. Вдруге поминули те місце, де Бембі впав, потім старий ватажок знову змінив напрямок. Їж оце. Він спинився, розгорнув ногою траву і показав Бембі на кілька дрібненьких, Темно зелених, товстих і пухнастих листочків, що росли при самій землі. Бембі послухався листочки смерділи й були страшенно гіркі. Через якийсь час старий спитав Ну, як ти? Краще, швидко відповів Бембі. Він раптом відчув, що знову може говорити. Думки прояснилися, втома спала. Тепер ти підеш попереду, наказав старий. Якийсь час вони йшли так, аж ось ватажок вигукнув Нарешті, Бембі здивовано зупинився. У тебе перестала йти кров, пояснив старий. Вона більше не капає з твоїх ран і не показує йому і його собаці шляху до твого життя. Старий мав виснажений, змучений вигляд, але голос його лунав бадьоро. Ну, ходімо, сказав він. Тепер тобі потрібен спокій. Вони досягли широкого рову, якого Бембі ще ніколи не переходив. Старий спустився вниз. Бембі рушив слідом за ним, проте вибратись на протилежний стрімкий схил йому ніяк не вдавалося. Знову почав дошкуляти біль. Бембі спотикався, падав, схоплювався, знову падав і, важко дихаючи, скочувався донизу. І я нічим не можу зарадити тобі, сказав старий, але ти мусиш дістатися на гору. І Бембі вибрався нагору. Тут він відчув пекучий біль у стегні, відчув, що сили його тануть. У тебе знову йде зрани кров, хоч і не так, як раніше», – сказав старий ватажок. Я цього чекав. Але тепер це не зашкодить нам. Вони повільно йшли поміж височенних буків. Земля тут була м'яка й рівна, йти було неважко. Проте Бембі знову захотілося лягти й завмерти, не рухаючи жодним м'язом. Далі йти він не міг, у нього боліла голова, темніло в очах, дзвеніло у вухах. Все тіло палало, в ньому нічого не лишилось, крім бажання спокою та байдужого подиву від того, що життя його раптом так змінилося. Невже він був колись здоровий і бадьорий? Навіть сьогодні вранці, ще кілька годин тому, тепер це уявлялось йому щастям, далеким, неповторним. Вони пробиралися крізь молодий дубняк і старий терник, та ось дорогу їм перегородив величезний, потрісканий буковий стовбур. Ось ми й прийшли, долинув до Бембі голос ватажка. Старий рушив уздовж стовбура, Бембі пішов за ним і впав у якусь яму. Ну, ось, мовив старий, тут ти можеш лягти. Бембі безсило ліг додолу. Всередині під стовбуром яма була глибша і утворювала невеличку хишку. Чагарник, що густо поріс над входом, надійно затуляв її від стороннього ока. У цій ямі Бембі був схований від усього світу. Тут тобі буде безпечно, сказав старий. Минали дні. Бембі лежав на теплій землі. Над головою в нього біліла запліснявіла кора поваленого дерева. Бембі дослухався до свого болю, який спочатку наростав, дужчав, а потім почав відпускати його, танути, аж поки майже зовсім не затих. Інколи Бембі вибирався з ями він стояв, непевно похитуючись на своїх кволих ногах, тоді робив кілька незграбних кроків, шукаючи їжі. Тепер він їв трави, на які раніше не звертав уваги, просто їх не помічав, а тепер вони раптом стали вабити його, кликати своїм запахом, сповненим якоїсь дивної сили. Те, що Бембі колись нехтував, що викидав, коли воно випадково потрапляло в рот, тепер здавалося йому смачним і запашним. Деяке зілля було йому й тепер бредке, але він змушував себе їсти його. Від нього швидко гоїлися рани, і прибувало сили. Бембі видушав, але ще не кидав ями, тільки вночі він виходив трохи поблукати на волі, а вдень тихо лежав на своїй постелі. Аж тепер, коли біль уже зовсім ущух, Бембі по справжньому усвідомив, що з ним трапилося, і великий жах струснув йому душу. Він не міг цього забути, не міг уже безтурботно блукати по лісі, як колись. Спокій не повертався в його серце. Бембі лежав у своєму сховку, відчуваючи то незвичайне хвилювання, то страх, то сором, то здивування, то щиру подяку до старого. Він був то глибоко засмучений, то безмежно щасливий, і завжди Бембі бачив коло себе старого ватажка. Спочатку той був з ним день і ніч, тепер він час від часу залишав його на самоті. А надто коли помічав, що бембі напружено думає про щось. Але й тоді старий не відходив далеко від ями. Якось після грозової зливи на землю спустився тихий вечір. Під променями сонця, яке вже ховалося за обрій, урочисто світилося безхмарне, голубе небо. У верховітті дерев виспівували дрозди й зяблики, в чагарнику цвірінчали синиці. У траві й на землі під кущами лунав металічний крик фазанів. Голосно й радісно сміявся дятел, ніжно туркутіли голуби. Бембі вийшов із свого сховку. Життя було чудове. Неподалік, немов очікуючи, його стояв старий ватажок, і вони поволі пліч-опліч пішли лісом. Однієї ночі, сповненою шепотінням осіннього листопаду, над верховіттям пронизливо закричав Сич, потім почекав, чи не злякається його Бембі, але той ще здалеку помітив його крізь рідке вже листя і лишився спокійним. Сич злетів нижче і закричав ще пронизливіше і знов почекав, проте Бембі цього разу не звернув на нього уваги. Сич більше не міг витерпіти. Ви не злякалися? невдоволено спитав він. Чому ж? лагідно заперечив Бембі. Трохи злякався. От от. ображено пробурмотів Сич, тільки трохи, колись ви, бувало, завжди страшенно лякались. На вас просто дивитись було любо. Чому ж ви сьогодні так мало злякались? Сич постарів і став ще чванькуватішим та вразливішим. Бембі хотілось відповісти я й раніше ніколи не лякався, а тільки так казав, щоб зробити вам приємність. Але він вирішив краще змовчати. Йому стало шкода доброго старого Сича, і він спробував заспокоїти його. Може, це тому, що я саме думав про вас, сказав він. Що? Сич трохи повеселішав. Що? Ви думали про мене? Так, нерішуче відповів Бембі. Саме тоді, як ви закричали, а то я, звичайно, злякався б, як завжди. Справді, протуркотів Сич. Бембі ладен був сказати все, що завгодно, або тільки потішити маленького старого дивака, хіба від того комусь буде зле? Справді, сказав він, я щоразу весь здригаюся, коли зненацька почую ваш голос. Сич надувся і знову став схожим на м'яку брунатно сиву пухнасту кулю. Він був щасливий. Це дуже приємно, що ви думали про мене, дуже приємно. Ніжно затуркутів Сич. Ми з вами давно не бачилися. Дуже давно, сказав Бембі. Ви більше не ходите старими стежками? поцікавився Сич. Ні, старими стежками я більше не ходжу, поволі мовив Бембі. я теж тепер далі вилітаю в світ, ніж колись, хвастовито кинув Сич. Він змовчав, що його прогнав із батьківщини молодий, зухвалий родич. Не можна ж звікувати віку на одному місці. Додав він і замовк, чекаючи на відповідь. Але Бембі вже пішов. Він оволодів мистецтвом старого ватажка зникати раптово і нечутно. Це просто обурливо. розсердився Сич. Він стрепенувся, засунув дзьоб у пір'я на грудях і почав мудрувати сам із собою. Ось і й ми віри дружбі шляхетних панів, навіть коли вони такі люб'язні. Одного чудового дня вони втрачають будь який сором, і тоді опиняєшся в такому безглуздому становищі, як оце я. Раптом він нагледів мишу і каменем полетів донизу. За мить вона вже пищала в його кігтях. Зганяючи на миші злість, сич спершу роздер її на шматочки, а вже потім швидко з'їв і полетів геть. Навіщо мені той Бембі, думав він. Навіщо мені взагалі вся та панська компанія? Зовсім ні до чого. І він почав кричати протягло і так пронизливо, що кілька лісових голубів, повз яких пролітав сич, прокинулись і, залопотівши крильми, знялися в повітря. Багато днів поспіль у лісі лютувала буря. Вона зірвала з дерев останнє листя, і тепер вони стояли зовсім голі. На світанку Бембі йшов до рову, де він спав у ямі разом із старим ватажком. Хтось покликав його тонесеньким голосочком. Раз, у в втретє, Бембі зупинився. Згори з, з верховіття дерев блискавкою майнула вниз білочка і миттю опинилась долі перед Бембі. То це справді ви? пропищала вона з благоговійним подивом. Я відразу впізнала вас, тільки но побачила. Та не могла повірити, що це ви. Як ви сюди потрапили? спитав Бембі. Веселий біл писочок вмить посмутнів. Немає вже нашого дуба, жалібно сказала вона. Нашого чудового старого дуба. Ви пам'ятаєте? О, це було жахливо. Він звалив його. Бембі сумно похилив голову. Йому було невимовно шкода чудового старого дерева. Це сталося так несподівано. Розповідала білка. Щоправда, всі ми, хто жив на дубі, втекли, але бачили здаля, як він перегриз дуба велетенським блискучим зубом. Поранене дерево голосно кричало, страшно було чути той крик, а потім старе чудове дерево впало, просто на луг. Ми всі так плакали. Бембі мовчав. Але ж, зітхнула білка, він, може, все, він усе могутній. Вона глянула на Бембі великими очима і нашорошила вуха, але Бембі мовчав. Ось ми й стали всі безпритульними, вела далі білочка. Не знаю, куди розбрелися інші, а я прийшла сюди, та ще одне таке дерево не скоро знайдеш. Старий дуб, задумливо мовив Бембі, я знав його з дитинства. Аж не віриться, що це справді ви. Знов почала Білка, вже повеселішавши. А всі думали, що вас давно немає на світі, щоправда, інколи йшли чутки, що ви живі. Часом розповідали, нібито вас хтось бачив, однак цьому ніхто не вірив. Білка допитливо глянула на нього. Та це й зрозуміло адже ви не повернулись до своїх. Було видно, з яким нетерпінням чекала Білка на відповідь Бембі. Проте Бембі мовчав. У ньому самому вирухнулась квола боязка цікавість. Хотілось спитати про Фаліну, про тітку Ену, про Роно каруса, про всіх супутників своєї юності. Але він мовчав. Білка все сиділа і дивилась на нього. Яка у вас корона? захоплено вигукнула вона. Просто диво, а не корона. Ніхто в цілому лісі, крім старого ватажка, не має такої. Колись би ці слова дуже потішили Бембі. А тепер він тільки байдуже мовив, он як? Можливо. Білка швидко кивнула головою. Що я бачу? раптом здивовано скрикнула вона. Ви вже починаєте світи. Бембі нічого не відповів і рушив далі в ліс. Білка зрозуміла, що розмову закінчено, і майнула вгору на гілля. Доброго ранку. гукнула вона навздогін Бембі. Бувайте здорові, мені так приємно, що я вас зустріла. Якщо я побачу когось із ваших давніх знайомих, то розповім їм, що ви ще живі. Всі будуть дуже раді. Від цих слів у Бембі знов защеміло серце, проте він і тепер нічого не сказав. Ще як Бембі був дитиною, старий ватажок учив його бути самим. Того далекого дня, коли Бембі плакав за матір'ю, старий тоді підійшов до нього і спитав. Ти не можеш бути сам? Бембі йшов далі. Сніг знову вкрив землю, ліс принишк під товстою білою ковдрою. Лише коли-неколи чулось каркання гав, заклопотане скрекотання сороки, тихе, боязке щебетання синиць. Та ось мороз подущав, і все замовкло, тільки повітря дзвеніло від холоду. Одного ранку глибоку тишу роздер собачий гавкіт. Безугавний, квапливий, він швидко покотився лісом то здавлений, то дзвінкий, заливчастий і сварливий. У сховку, під стовбуром поваленого бука, Бембі підвів голову і глянув на старого ватажка, що лежав обіч нього. Заспокойся, це нас не стосується, сказав старий. Однак тепер і він почав сторожко прислухатися до того, що діялось на горі. Стовбур старого бука правив їм за стелю, високі кучугури снігу захищали їх од вітру, а чагарник, мов густа сітка, ховав від пильного ворожого ока. Гавкіт лунав усе ближче, лютий, засапаний, розпалений. Певне, це був невеличкий собака. Незабаром крізь гавкіт почулося тихе, болісне бурчання. Бембі стурбовано поворухнувся, проте старий знов заспокоїв його це нас не стосується. Вони лишилися лежати в своїй теплій хишці, обережно стежачи за тим, що відбувалось на горі. Ось затріщав сушняк, з гілок посипався сніг. Тепер уже можна було й розгладити тих, хто біг лісом. Через замети й кущі, пенький корчі, стрибав, повз, продирався старий лис, а слідом за ним мчав собака. Цей справді був невеличкий собака на коротких ніжках. У лиса була розтрощена передня лапа, а на лопатці вирване хутро. Він тримав поранену лапу перед собою, і на сніг із нею цівкою стікала кров. Лис захекався. В його широко розплющених очах світився жах і напруження. Він не тямив себе від страху, люті, відчаю і знесилення. Зненацька лис обернувся. Цей маневр так спантеличив собаку, що він аж відступив на кілька кроків. Лис сів на задні лапи, бігти далі він не міг. Піднявши вгору поранену лапу, роззявивши пащу, сіпаючи губами. Він злісно засичав на собаку, проте це не допомогло. Собака не змовкав ані на мить. Тут, лементував він, тут, тут він, тут, тут, тут. Собака тепер уже гавкав не на лиса. Видно було, що він гукав когось іншого, хто був ще далеко звідси. Бембі, так само, як і старий ватажок, розумів, що собака кликав його. Знав цей і лис. Він сходив кров'ю. На білому снігу червоніла вогненна латка, над нею здіймалася пара. Лис знесилювався. Його поранена лапа безсило опустилась униз. Дотик до холодного снігу завдав лисові пекучого болю. Ось він напружився, знов підняв тремтячу лапу і простяг її перед собакою. Пожалій мене, почав просити він. Пожалій мене. Ні, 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 люто валував собака. Прошу тебе, тихо, покірно благав лис. Я далі не можу бігти. Настав мій кінець. Відпусти мене, відпусти, дай хоч померти спокійно. Ні, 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 скаженів собака. Лис став просити ще наполегливіше. Адже ми, родичі з тобою, майже брати, відпусти мене, дай померти серед своїх. Ми ж, майже брати, ти і я. Ні, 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 стояв на своєму собака. Тоді лис останнім зусиллям випростався. Тоді лис останнім зусиллям випростався. Його гарненький гостренький писок. Мляво звис на заляті кров'ю груди, але дивився він у вічі ворогові. Уже зовсім іншим голосом, спокійно, сумно він сказав: І тобі не соромно, зрадник! Ні, ні, ні. гукав собака. Ти перекинчик, відступник! вів далі лис. Його зранене тіло напружилось від ненависті й зневаги. Шпиг! Сичав він, Мерзенний шпих. ти вистежуєш нас там, де навіть він ніколи не зміг би знайти. Ти переслідуєш нас там, куди навіть йому не дістатись. Ти виказуєш нас, своїх родичів, мене, хоч ми з тобою майже брати, і тобі не соромно отут стояти. Зненацька з усіх боків залунали голоси. Зрадник кричали сороки з дерев, шпих. вищала сойка, відступник свистіла ласка, перекинчик сичав тхір. Вони шипіли, пищали, вирищали на всякі голоси з усіх дерев, з під усіх кущів. А високо в небі кричали гави шпих, шпих. Усі поспішали сюди, щоб з дерев і безпечних сховків сказати своє слово. Обурення, яке прорвалося в лисові, збудило і в інших давню злість і ненависть до собаки, а кров, що парувала на снігу перед їхніми очима, додавала їм гніву і змушувала забути страх. Собака огледівся навколо. Ви. гукнув він, чого ви хочете? Що ви знаєте, про що ви торочите? Всі ви належите йому так само, як і я, але я, я люблю його, я обожнюю його, я служу йому, а ви, жалюгідні, хочете повстати проти нього. Знайте ж, що Він всемогутній, він панує над усім. Все, що ви маєте, від нього, все, що тут росте й живе, від нього. Собака тремтів від збудження. Зрадник. пронизливо закричала білка. Так, засичав лис, зрадник. Ніде в світі більше немає таких, як ти. Немає, закричав собака. Брешеш, а кінь, віл, вівця, кури. Майже в кожного з вас є родичі, що обожнюють його і якнайвірніше служать йому. Мерзотник! З презирством просичав лис. Такого вже собака не міг стерпіти. Він кинувся на лиса, вп'явся йому в горло, і обоє клубком покотились по снігу. Вони гарчали, хрипіли. Навколо літали жмути шерсті, здіймався сніг, бризкала кров. Та за мить клубок розпався, і лис лишився лежати на снігу, світлим животом догори. Ось він востаннє сіпнувся. Витягся і сконав. Собака ж для певності труснув його ще кілька разів, потім, широко розставивши ноги, на весь голос закричав: Тут, тут, тут він. Лісові мешканці, охоплені страхом, кинулися в розтіч Жахливо, тихо мовив Бембі. Ще жахливіша їхня віра в те, що тут казав собака, мовив старий. Вони вірять у його всемогутність і все життя не перестають боятися. Вони ненавидять його, ненавидять самих себе і гинуть від його руки. Морози раптом спали. Серед зими стало тепло. Земля жадібними ковтками пила талий сніг, і незабаром усюди з'явилися великі темні латки. Чорні дрозди ще не співали. Проте, здіймаючись із землі, де шукали черв'яків, або пурхаючи з дерева на дерево, вони протягло й радісно кричали, ніби сповіщали, що незабаром настане й весна. То тут, то там лунав уже сміх балакучі ще стали сороки й ворони, веселіше щебетали синиці, а фазани злітали з дерев і довго, як улітку, стояли на одному місці. Чистячи під променями вранішнього сонця своє пір'я і, раз по раз вигукуючи різким, з металевим відтінком голосом. Одного такого ранку Бембі забрів далі, ніж звичайно. На світанку він досяг краю рову. По той бік рову, там, де він колись жив, майнуло щось червонясте. Сховавшись у густому чагарнику, Бембі став стежити звідти. Так, там справді ходив хтось із його роду і, відшукуючи вільні від снігу місця, скуп першу зелену травицю. Бембі хотів уже був повернутись і піти собі, як раптом упізнав Фаліну. Першим його бажанням було вискочити і покликати її, проте він лишився стояти, наче прикипів до землі. Він так давно не бачив Фаліни, серце його гаряче забилося. Фаліна ступала поволі, чи то від утоми, чи від смутку. Вона стала схожою на свою матір. Викапана тітка Ена, подумав Бембі з якимось сумним подивом. Фаліна підвела голову і озирнулась, немов відчуваючи його близькість. Бембі знов захотілось піти до неї, проте він і цього разу лишився стояти непорушно, наче не мав сили зійти з місця. Бембі помітив, що Фаліна дуже змінилася, вона посивіла й постаріла. Весела, зухвала маленька Фаліна, думав він, якою гарною і спритною була ти колись. Вся його молодість раптом ніби пропливла перед ним луг, стежки, якими водила його мати, веселі ігри з Гобота Фаліною. Славний коник Стрибунець, гарний метелик, бійки з карусом і Ронно, в яких він завоював Фаліну. Бембі раптом знов відчув себе щасливим, а там, по той бік рову, повільно, втомлено і сумно, похиливши голову, йшла Фаліна. Бембі дивився на неї з ніжною сумною любов'ю. Йому хотілося подолати рів, що так довго розділяв його з нею та іншими родичами. Хотілося наздогнати Фаліну, гукнути її і говорити з нею про молодість, про все, що минуло. Але Бембі тільки сумно дивився, як вона обійшла голий чагарник і зникла. Він довго стояв, так, вдивляючись, у далину. Раптом ударив грім. Бембі здригнувся. Ударив він по цей бікрову не дуже близько, але не дуже й далеко. Потім ще раз і ще. Кількома стрибками Бембі досяг гущавини. Тут він зупинився і прислухався. Стояла тиша. Тоді він обережно став пробиратися додому. Старий ватажок був уже біля хишки. Він не сховався всередину, а стояв неподалік від поваленого стовбура і ніби чекав на Бембі. Ти чув? спитав старий. Чув. відповів Бембі. Тричі гуркотів грім, він у лісі. Так, кивнув головою старий і якось дивно наголошуючи на кожному слові, повторив Він у лісі, і ми повинні йти туди. Куди? вихопилось у Бембі. Туди, суворо сказав старий. Туди, до нього. Бембі здригнувся. Не лякайся, вів далі старий. Зараз можна, не боячись, іти до нього. Я радий, що можу повести тебе туди. Він завагався, потім стиха додав, перш ніж ми розлучимося назавжди, Бембі вражено глянув на старого і враз ніби вперше помітив, як той постарів. Голова в нього зовсім побіліла, обличчя схудло, а чудові глибокі очі погасли і мали якийсь тьмяний, зеленкуватий відтінок. Бембі й старий відійшли зовсім недалеко від свого сховку, як уніс їм ударив знайомий грізний запах, що завжди навівав такий жах. Бембі зупинився, але старий простував далі, назустріч тому запахові, і Бембі нерішуче пішов слідом за ним. Все більшими хвилями набігав той нестерпний запах, аж у Бембі перехоплювало подих. У голові блискавкою промайнула думка про втечу ця думка вмить оволоділа Бембі, і він, наче боячись, що не витримає, майже притулився до старого, а той, не зупиняючись, ішов далі. Тут, сказав він нарешті, і ступив у бік. За два кроки від них, у поламаному чагарнику, на витоптаному снігу лежав він. У Бембі мимоволі вихопився здушений крик. Не тямлячись від страху, він стрибнув назад і кинувся тікати. Стій, почув він суворий поклик і, озирнувшись, побачив, що старий спокійно стоїть поблизу нього, нерухомого, поваленого на сніг. Страшенно здивований і зацікавлений, сподіваючись побачити щось незвичайне, Бембі підступив до старого. Підійди ближче, не бійся, мовив той. Він лежав, повернувши на бік бліде, голе обличчя. Трохи осторонь на снігу валявся його капелюх, і Бембі, що не мав ніякого уявлення про капелюхи, вирішив, що його жахлива голова розкололася навпіл. На оголеній шиї браконьєра зяяла рана, ніби маленький червоний ротик рани ще капала кров і, розтоплюючи сніг, розпливалася широкою калюжею. Ось ми стоїмо біля самого нього, тихо сказав старий. Чом же він не загрожує нам? Бембі дивився на нього, чия постать, ноги, шкіра здавалися йому загадковими і жахливими. Бембі дивився в його нерухомі тьмяні очі і нічого не розумів. Бембі, мовив старий, пам'ятаєш, що казав про нього Гобо, що казав собака, і в що сліпо вірять лісові мешканці, пам'ятаєш? Бембі був такий приголомшений, що не міг і слова промовити. Тепер ти бачиш, вів далі старий, бачиш на власні очі, що він лежить на землі, як хтось із нас. Він не всемогутній, як здається мешканцям лісу. Він такий самий, як і всі ми. Пам'ятаєш, собака твердив, ніби все, що живе й росте в лісі, від нього. Це неправда. Він, як і ми, знає і страх, і злидні, і горе. Він може здолати таких, як ми, але ось і сам лежить на землі, беззахисний. Нерухомий, то чому ж він долає нас? Чому ж він дужчий за нас усіх? Тому що він великий борець. Ми, Олені, мусимо навчитися так любити життя, так боротися за нього, як він? Старий замовк. Ти зрозумів мене, сину? по хвилі спитав він. Так, тихо відповів Бембі. Хто любить життя, той мусить боротися за нього. Тоді я можу спокійно піти від тебе, сказав старий. Він повернувся і рушив уперед. Бембі пішов слідом за ним. Біля високого ясена старий зупинився. Далі не йди за мною, Бембі, спокійно сказав він. Моя година настала. Лишилося тільки знайти місце, щоб зустріти свій кінець. Бембі хотів щось сказати. Ні, перебив його старий, ні. Кожен повинен на самоті зустріти свою останню годину. Прощай, сину мій, я дуже любив тебе. Цей літній день народився вже зі світанком. Не було ані вітру, ані ранкової прохолоди. Здавалося, що сьогодні сонце зійшло раніше, ніж звичайно. Поспіхом, зіп'явшись на небо, воно, мов велетенська пожежа, охопило його сліпучим полум'ям. Роса на лугах і кущах умить випарувалась, порепана земля мліла від спраги, проте в лісі ще панувала тиша. Тільки час від часу чувся сміх дятла та безперестанку туркутіли в невтомній ніжності голуби. Бембі стояв на невеличкій галявині, захованій у непрохідній гущині. Над його головою в променях сонця витанцьовував рій комарів, з ліщенового листя долинуло тихе дзижчання, і повз бембі неквапливо пролетів великий хрущ. Пронизавши рій комарів, він полинув вище й вище до верхів'я дерева, на якому він завжди спав аж до вечора. Його крила швидко тріпотіли, а надкрилля блищали на сонці. Рій комарів, що був розділився, щоб пропустити хруща, зімкнувся знов. Поглянувши на хруща, Бембі рушив своєю дорогою. Ви знаєте, хто це? питали над ним один одного комарі. Це старий ватажок, казали одні. А інші додавали його рідня давно вже померла, а він ще живе, сам самісінький. Скільки ж він уже живе? поцікавився маленький комарик. Цього ніхто не знає з нас, відповіли дорослі комарі. «Олені взагалі живуть довго, майже вічно. Може, вони тридцять, сорок разів бачать сонце. Ми комарі цього не знаємо. У нас життя теж не коротке, але день ми бачимо тільки раз чи двічі. А старий ватажок? спитав комарик. Він пережив усіх своїх родичів, він дуже старий. Страшенно старий. Він стільки бачив, стільки зазнав, що ми навіть уявити собі не можемо. Бембі йшов далі. Комарині пісні, думав він, комарині пісні. Раптом до нього долинув ніжний, боязкий поклик. Бембі прислухався і рушив на голос крізь найгустіший чагарник. Зовсім тихо, зовсім нечутно. Як він тепер ходив завжди. Знову почувся поклик, наполегливий, жалібний. Ці голоси нагадали Бембі, як він сам колись гукав матір: Мамо! Мамо! На галявинці, щільно притулившись одне до одного, стояли двоє малят у червонястих шубках, брат і сестра. Самотні і засмучені. Мамо, мамо! Перше ніж малята зрозуміли, що трапилось, перед ними постав Бембі. Вони мовчки, несміливо дивились на нього. У матері зараз немає часу для вас, суворо сказав Бембі. Він глянув у вічі малому. Ти не можеш бути сам, і не соромно тобі. Малий і його сестричка мовчали. Не встигли вони отямитись, як Бембі повернувся і зник у чагарнику. Малий подобається мені, думав він, ідучи лісом далі. Може, ми з ним ще зустрінемось, коли він підросте? І мала теж гарна така була Фаліна в дитинстві. Бембі йшов усе далі й далі, поки зник у гущавині. Кінець. І якщо вам сподобалась історія Фелікса Зальтена про Бембі, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!